Якби ще пару років тому мені сказали, що якісну механічну клавіатуру з крутим потенціалом для модінгу можна буде придбати за якихось $40, я би просто не повірив. Але сьогодні саме така клавіатура потрапила до нас на огляд. Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. І сьогодні подивимось на механічну клавіатуру Keychron C3 Pro. Взагалі-то бренд Keychron добре відомий геймерам за своєю лінійкою клавіатур топової категорії. Але компанія розвивається і робить впевнені кроки у більш доступних сегментах. Наприклад, Keychron C3 Pro отримала найкращі апаратні напрацювання виробника, які вже добре себе зарекомендували у більш дорогих продуктах. При цьому модель коштує 2000 гривень, а на момент підготовки огляду діє акція, згідно якої ціна взагалі складає 1700 гривень. І постає логічне питання, на чому ж тут зекономили? Одразу розвію сумніви, точно не на якості і не на надійності компонентів. Натомість Keychron C3 Pro використовує простий, але міцний пластиковий корпус, ABS-клавіші, звичайний кабель без оплетення, а отже доступна ціна тут досягається за рахунок речей, які точно не завадять вам отримати справжнє задоволення від гри і прокачати свої навички. Keychron C3 Pro постачається у картонній коробці, на поверхні якої вказані ключові переваги. Серед іншого тут ми бачимо позначку про наявність повноцінної української локалізації. Завжди приємно, коли виробник приділяє достойну увагу подібним моментам. Всередині, окрім самої клавіатури, знаходяться 3 додаткових кейкапи, змінний кабель, пулер для зняття кейкапів і перемикачів, а також коротка документація. За мірками Keychron комплект досить мінімалістичний, але для доступного продукту це те, що треба. Нічого зайвого, але все необхідне в комплект поклали. Форм-фактор середній, без цифрового блоку, але з окремим блоком курсору. Службові клавіші Home, Insert і інші не суміщені, а стоять окремо. Виробник не вдавався до експериментів, а просто втілив свої напрацювання у продукті зі звичайним дизайном. І для доступної клавіатури це абсолютно виправдане рішення. В результаті фактично для будь-яких дій в іграх у вас буде окремі клавіші, за виключенням хіба що верхнього ряду. Клавіші з F1 по F12 суміщені з такими функціями, як керування підсвічуванням, гучністю, мультимедіа, мікрофоном тощо. Вони використовуються у комбінації з клавішою FN. Цікавий момент, що дана клавіатура універсальна, тобто адаптована і під macOS, і під Windows. Відповідна позначка присутня на клавіші Caps. Якщо ви її натискаєте у сполученні з FN, то клавіатура переходить відповідно до режиму або під Windows, або під Mac. І це дуже зручно тим, хто користується обома системами. На деяких службових клавішах також є позначки під macOS. Ну і щоб ви не забули, в якому режимі наразі працює клавіатура, тут є відповідна індикація. Відзначу і класну локалізацію. Тут реалізована повноцінна українська розкладка з апострофом, літерами «ї» і твердим «г». Все на своїх місцях. Сам пластик корпусу хоч і простий, але такий, знаєте, практичний, надійний, ось такі почуття він викликає. Не збирає він на собі відбитки пальців і до подряпин, я думаю, буде стійким. Кабель знімний і це дуже зручно. Ця особливість дісталася Keychron C3 Pro від більш дорогих моделей. Переваги тут суто практичні. Ви завжди можете поміняти кабель на якийсь інший, в разі якщо його пошкодите, наприклад. Або просто, якщо хочете прокачати свою клавіатуру. Змінні кабелі для клавіатур є як в асортименті Keychron, так і у сторонніх виробників. А сам кабель тут простий, без оплетення, зате на нижній частині клавіатури передбачені пази для кабель-менеджменту. Користувач може прокласти кабель як по центру, так і праворуч або ліворуч, в залежності від того, де стоїть системний блок комп'ютера. Ніжки двопозиційні, що дозволяє обрати оптимальний кут нахилу. А для більшої стійкості внизу передбачено 4 гумові вставки, плюс вставки на самих ніжках. В результаті клавіатура стоїть на столі монолітно. Keychron C3 Pro може мати червоні або коричневі фірмові перемикачі. В моєму випадку вони коричневі. І основна різниця в тому, що червоні мають лінійний хід, а коричневий такий більш виражений клік. Перемикачі добре змащені, а видовжені клавіші оснащуються стабілізаторами. Для додаткової амортизації передбачені ущільнювачі з м'якого матеріалу. Плюс є м'яка підкладка внизу, вона вже відповідає за шумоізоляцію. За мірками механічних клавіатур Keychron C3 Pro працює справді тихо. Тихіше, ніж зазвичай очікуєш від моделі в недорогому ціновому сегменті. От послухайте.
Кейкапи виготовлені з АБС пластику, нічого особливого, але на дотик вони приємні і символи гарно підсвічуються. За дефолтом встановлені кейкапи чорного кольору і окремо кольором червоним виробник виділяє такі клавіші, як Escape, пробіл та Enter. Але в комплекті є і чорні аналоги даних клавіш на заміну. Якщо хочеться, щоб клавіатура виглядала більш стримано, будь ласка. Перемикачі також змінні, тобто ви можете зняти будь-який кейкап, а за ним і перемикач, замінивши клавішу повністю. Це відкриває чудові можливості кастомізації. Ви можете фактично перезібрати клавіатуру під себе, а також продовжує ресурс її експлуатації. Ну, наприклад, якщо будь-яка клавіша зламалася, вийшла з ладу, саме перемикач ви можете без проблем знайти сумісний. На практиці як грати, так і набирати текст на цій клавіатурі суцільне задоволення. Якби мені зав'язали очі і запропонували би оцінити процес тайпінгу, я б ніколи не сказав, що маю справу з такою доступною клавіатурою. Клавіші приємно пружинять, вони мають чудовий такий тактильний відгук. Усе це справляє справді достойне враження. Ну і коротко про налаштування. Keychron C3 Pro підтримує налаштування через фірмовий браузерний додаток Keychron Launcher, а також через open source додаток VIA. Щоправда, для підключення через VIA вам доведеться завантажити JSON файл і авторизувати клавіатуру в даному програмному забезпеченні. Не завжди чомусь у мене це виходить. Підключення через Keychron Launcher відбувається простіше, миттєво і без додаткових конфігураційних файлів. Тут можна налаштувати макроси, обрати ефект і колір підсвічування, налаштувати кеймапінг і оновити прошивку. Експорт та імпорт налаштувань також підтримується. Щодо підсвічування, воно тут RGB і підсвічується як власне клавіші, так і невеликі смужки по боках клавіатури. Цим також можна керувати через той самий Keychron Launcher. Keychron C3 Pro можна рекомендувати як дуже вдалий вибір для практичних користувачів, які хочуть отримати усі переваги від сучасної механічної ігрової клавіатури, але не витратити надто багато грошей. Модель зацікавить і поціновувачів кастомізації. Тут ніби все створено для того, щоб ви її розібрали, замінили кейкапи, перемикачі, додали шумоізоляцію та будь-що тут можна зробити. І таким чином ви фактично створюєте клавіатуру своєї мрії. В той же час можна залишити все і у стоковому варіанті. Продукт цілком збалансований отак одразу з вітрини. Ну а в мене на цьому все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Якщо так, обов'язково підпишіться. Тоді будемо бачитись частіше. До зустрічі на каналі.